Побудований цей автомобіль в Канаді доволі молодою компанією, яка створена у 2019 році виходцем з України. Створена ця модель вже на звичній базі автомобіля Ford F-350, стандартна панель, яку ви вже неодноразово бачили в наших оглядах. Вона закоротка для цього автомобіля, тому доточена ось таким залізом. Стандартна для цих автомобілів приборна панель, кермо, кондиціонер, а також музична система, до речі, з Bluetooth. Ми маємо шкіряні крісла, ну і керування додатковим світлом. Якщо порівнювати Senator, наприклад, з Козаком чи Bat UMG, тут все доволі просто. Як ви бачите, стандартна така залізна рама, ну і броньоване скло. Жодних дисплеїв і датчиків тут нема, відсутні. Салон Senator виглядає ось так, все біленьке, як в операційній. Під капотом у Сенатора двигун на 6,7 літрів, це дизельний мотор V8 на 400 кінських сил.